Підготовлюю клеми для з'єднання, зачищую їх, відрізаю необхідну довжину та залуджую. Залуджую паяльником каніфолю. Студент 5-го курсу Хмельницького національного університету Андрій Єрій допомагає збирати сонячні електростанції. Робить це після занять. Підготовка кабелів в день займає приблизно годину, а складання і підготовка інших компонентів теж до 3-4 годин. За словами завідувача кафедрою електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Олега Поліщука, ідею створення міні-сонячних електростанцій подав їх колишній випускник, нині військовослужбовець Збройних сил України. До нас звернувся наш випускник, який зараз служить в Збройних силах України, знаходиться на сході України. І в них виникла така потреба зарядки мобільних телефонів, рації від таких мобільних пристроїв. У нас є спеціальність електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Ми готуємо фахівців за даним профілем, і студенти вивчають таку дисципліну, як нетрадиційні відновлення джерела енергії, де розглядають будову таких от міні-сонячних електростанцій. І ми таку вирішили таку міні-сонячну електростанцію виготовити для потреб Збройних сил України. Міні-сонячна станція складається з 6 основних приладів, говорить викладач кафедри машинних апаратів, електромеханічних та енергетичних систем університету Сергій Пундик. Міні-сонячна електростанція складається з самої сонячної панелі. Ось бачите, вона комплектується ось в такому чохлі захисному. Далі йде у нас на контролер, який відповідає за заряд акумуляторної батареї. Ось тут знаходиться ящик у нас. А від самої ж батареї йде в нас на інвертор, так званий, тобто перетворюючи з 12 вольт на 220. І ми вже можемо будь-який, наприклад, побутовий пристрій підключати. Як розповів аспірант кафедри машинних апаратів електромеханічних та енергетичних систем університету Андрій Поліщук, виникли проблеми з закупкою комплектуючих запчастин. Пояснюю, чому. З комплектуючими проблема велика, так як багато розбирають на фронт. З Китаю немає можливості замовити. Всі, в основному всі замов комплектуючі йшли через Одесу, через порт. Поки що до нас вистачає наявних те, що ми замовили наперед комплектуючих, і з них ми збираємо міні-сонячні електростанції. До електростанції можна підключити побутові електроприлади, каже Андрій Поліщук. Можна заряджати телефони, рації, лампочки підключати десь до 10 телефонів або до 5 рацій, або одну лампочку на ніч 10 ватну можна поставити. Ціна аналоги приблизно около 7-8 тисяч, а наша електростанція виходить десь около до 5 тисяч по собівартості. За словами Андрія Поліщука, частково запчастини купують власним коштом. Складають електростанції викладачі та студенти університету як волонтери. Уже є замовлення на 8 сонячних станцій. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.